Ви дивитеся новини, ми продовжуємо випуск. Далі повідомлення з-за кордону. Туреччина продовжить надзвичайний стан ще на 3 місяці. Про це повідомив віце-прем'єр країни Нуман Куртулмуш. З огляду на це, нагадують у вітчизняному МЗС, українцям, які перебувають у Туреччині, слід завжди мати при собі посвідчення особи, бути обережними і пильними та уникати місць масового скупчення людей. Піти на продовження надзвичайного стану Кабінету міністрів рекомендувала Рада національної безпеки Туреччини. Там наполягли на необхідності, цитую, «запобіжних заходів для захисту принципу правової держави». Надзвичайний стан запровадили у липні 2016 року після проваленої спроби військового перевороту і відтоді продовжували кілька разів.